16 повністю нових зупиничних комплексів на вулицях міста. Саме стільки конструкцій нещодавно встановили заради безпеки громадян під час пересування містом громадським транспортом. Проспонсовані вони були за рахунок місцевих перевізників. Ми вважаємо, що це дуже правильна формула взаємодії між мерією і учасниками транспортної інфраструктури, коли всі учасники цього процесу вкладають гроші на благо розвитку нашого міста, на благо розвитку транспортної інфраструктури. Всі зупинки оснащені безбар'єрною пішохідною огорожею з світловідбиваючими смугами. Також тактильна плитка для інвалідів та LED-освітлення. Крім цих 16 встановлених за меценатські гроші, у Дніпрі з'явилися 46 зупинок за бюджетні гроші. Всі зупиничні комплекси монтували в тих місцях, де вони, на думку громадян, були необхідні. Для цього мешканці міста залишали заяви, з яких складали пріоритетний список. А також там, де, на думку перевізників, найбільший пасажирообіг. Місця обирали транспортна комісія згідно зі зверненнями громадян, які надходили до міської ради на гарячу лінію мера, департамент транспорту. Велика кількість зупинок знаходиться саме на проспекті Яворницького. Проте за меценатські гроші їх встановили і в районі Діївки, на вулиці Робочій, на Донецькому шосе та на Передовій. Всього у місті налічується близько 1500 зупинок. В планах на цей рік встановити ще 77 зупиночних комплексів за бюджетні гроші.